На стіні висить гібридний інвертор потужністю 20 кВт, трьохфазний, який безпосередньо контролює, з якої сторони буде живитись об'єкт. Чи то буде від міської мережі, чи то буде від акумуляторів, чи від сонячних панелей безпосередньо. Менеджер проєктів енергетичної компанії Павло Степанов показує обладнання сонячної станції, встановленої в одній з миколаївських лікарень. Завдяки їй постійно забезпечені електрикою критично важливі відділення. В нас є можливість не включати генератори, які витрачають значний обсяг палива. І там у нас час роботи генератора коштує там мінімум 1000 гривень. Коли в нас навіть є світло, але сонячні панелі працюють, то нам наше споживання електроенергії зменшується рівно настільки, скільки електричні панелі зальють нам систему електроенергії. Тобто йде значна економія коштів міського бюджету, тому що саме місто нам сплачує комунальні послуги. І все, що нам принесуть сонячні панелі, на цю суму зменшується оплата за рахунок коштів міського бюджету. Кошти лікарні, каже директор закладу, були витрачені лише на внутрішні комунікації, дроти, вимикачі тощо. Основну частину оплатили благодійники. Павло Степанов говорить, що у Миколаєві сонячна система працює максимально ефективно у середньому 8 місяців на рік. Потужність встановлених у цій лікарні сонячних панелей – близько 25 кВт. Їх площа – до 200 квадратних метрів. По великому рахунку ця станція може заживити, якщо так масштабом взяти, один під'їзд там 9-поверхівки може заживити, бо 20 кВт на годину, які вона може давати, це там споживання там нормального під'їзду 9-поверхівки. 40 кВт годин акумуляторів можуть протримати на максимальному споживанні 2 години безпосередньо комплекс. Якщо він буде споживати небагато, половину, наприклад, то це 4 години виключно без сонячних панелей. Павло Степанов розповідає, що його компанія встановила подібні станції також у лікарнях та на об'єктах критичної інфраструктури Кропивницького, Львова, Чернівців, Чернігова та в інших містах України. Приблизно така система буде вартувати десь від 1200 до 1500 доларів за 1 кВт. Там вже треба дивитись, скільки кіловат потрібна потужність і скільки кіловат-годин потрібна ємність акумуляторів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.